Росія передала Сербії 6 винищувачів Міг-29. У п'ятницю, 20 жовтня, міністр оборони Росії Сергій Шойгу передав партію 6 винищувачів Міг-29 керівництву Сербії для подальшого користування місцевим армією. Захід відбувся на одному з військових аеродромів поблизу Белграда за участю президента країни Олександра Вучича, передає Радіо Свобода. Літаки доставили до Сербії розібраними. Їх зберуть на місці. Вказується, що вартість збірки, ремонту та реконструкції мігів обійдеться Сербії в 235 мільйонів. За словами Вучича, на озброєння армії російські літаки надійдуть до кінця поточного року. Вказується, що в 2007 році парламент Сербії прийняв резолюцію про військовий нейтралітет країни. Однак оборонна політика Белграда допускає співпрацю з іноземними військовими. Так, сербські військові беруть участь у навчаннях як з колегами з РФ, так і НАТО. Нагадаємо, в липні прем'єр-міністр Сербії Ана Брнабіч заявила, що якщо Белграду має бути вибір між тісними зв'язками з РФ і вступом в ЄС, то він вибере останнє. За матеріалами сайту news.gr.com.